таке коротеньке відео для того, щоб не забути, що було з моїм автомобілем Seat Altea. Приблизно місяць назад щотка заднього стекла впала на багажник, там, ну, так опустилася на пару сантиметрів. Там пружина вискочила. Я сам не міг її зачепити, поїхав на СТО. От, і мені там зробили її. Потім, коли я кажу, скільки то буде коштувати, кажуть, ну, болтик 5 гривень, бо там просвердлювали дирочку, бо там пружина не трималася, отак чик, вискакувала, коли натягувалась. То просвердлили дирочку і болтиком таким тоненьким закріпили, то все чітко, надіжно тримається. Кажуть, болтик 5 гривень, ну, а далі там на чай скільки хочете. То класно було. А сьогодні поїхав теж... Бо нажимаю на тормоз, і ззаду лівий стоп-сигнал не світив. Поїхали там, зняли фонаря. Ну, дивіться, як все було. Да. Обірваний нижній болт. Знімаємо фару. Що ж я тут держав? Може воно суцільне? Та ні, пиздец. Вон почки жоп. Ну все на контактах. Можна було його і звідти зняти, але вже... Ну вже пізно. Отак виглядає. Не знята, а так виглядає знята. Така дирка. Приїхав на СТО, бо не горить стоп. Поставили другу лампочку, поставили на місце. От та така темна. Була. Поставили нову, світить. Але помилка на комп'ютері не пропадала, аж поки заглушив, потім знов завів і вже пропала помилка. Так що все чітко. Так що перший раз за щотку я заплатив на автосервісі 5 гривень за болтика і 50 гривень на чай. А сьогодні заплатив, запитався скільки, сказали 60 гривень, я 60 гривень перекинув на карточку. Той автосервіс біля вишки тут в Гребінці, мені дуже подобається, того, що там місця багато, заїжджаєш собі, стаєш де хочеш. І там відзивчивий персонал. Ти собі стоїш, вони все роблять, є магазин, йдуть, беруть, що треба. І ціни помірні, демократичні. Так що такі-то справи по моєму Сеатові.